Не буду. Не хочу. А я вже стара, не треба мені вакцинації. Як умру, то умру. Я смерті не боюсь, не хочу. Я не боюсь, нічого не боюсь. Ну, але робити думаю, що не буду. Ну, не вважаю за потрібне. Я особисто думаю, що ні. Тому що я не знаю, як, що за вакцина. Відки ми знаємо, що за вакцина. Як будемо знати, що за вакцина, то де будемо, може, і будемо. Думаю, що, напевно, так. Подивимося по результатам, по відгукам інших людей. Будемо вже щось думати. Знаєте, Господь Бог дає вакцину? Не знаю. Наверно, ні. Поки не боліємо, все нормально. Хоч у нас якби, у домі троє дітей і чоловік. Поки що не буду. Не знаю, чомусь не довіряю. Будемо, ніхто не предлагав. Є свій врач, але він не дзвонить. Ну, якби пішов, я знаю. Ліпше ту вакцину пройти, чим боліти, заболіти, правильно? Не буду, бо не хочу, боюся. Мене Господь охороняє, а не їхня вакцина. Мабуть, не буду робити. Якесь скептичне відношення до цього, все ж таки, не впевнений, що вона надійна. Не хворів, але ну, надіюсь, що з імунітетом все гаразд. Я думаю, що буду. Я би вакцинувалася, і, ну, бо це ж, ну як би сказати, це ж вірус, це ж ми живемо у вірусі, це ж бактерії в ікзі. Я думаю, що це потрібно. Ну хіба приклею собі руку, щоб її вакцинували, а сам не дамся. Противник. Не хочу, тому що працюю в сфері реабілітації і бачу, що з людьми буває після вакцин. А від цього ніхто не застрахований. Я думаю, що народ ще не поняв, чи що, що всі мають перехворіти і інших варіантів просто немає. Не буду прививатися і страшно, тому що дуже малий термін перевірки для вакцини. Рік не повниться, маленький термін. Імунну систему укріпляти.